Параграф 36. Гриби Зазвичай, коли ми чуємо слово гриб, то уявляємо звичні для нас гриби, які ми збираємо в лісі чи на луці, як-от маслюки, печериці чи опенки. Вони мають шапинку і ніжку, саме їх ми зрізаємо і кладемо до свого кошика. Проте шапинка і ніжка це лише невелика частина гриба, яку називають плодовим тілом. Воно слугує для розмноження. Основне тіло цих грибів міститься в ґрунті і існує не один рік. Воно має вигляд тонких довгих ниток і називається грибницею. Чому гриби становлять окрему групу організмів? Тривалий час учені не знали, до якої групи організмів слід віднести гриби, адже подібно до рослин гриби ведуть прикріплений спосіб життя, проте не мають хлорофілу. А подібно до тварин гриби живляться готовими органічними речовинами. Їх вони поглинають із живих організмів або відмерлих решток тварин і рослин, наприклад, пенька усією поверхнею тіла. Тому вирішили об'єднати ці організми в окрему грубу з назвою гриби. Істівні та отруйні гриби. Гриби, які ми звикли бачити в лісі, чи на галявині, наприклад, білий гриб, належать до шапенкових грибів. Розглянь малюнок 130-й, і зрозумієш, звідки взялася ця назва. Серед шапенкових грибів багато таких, які вживають у їжу, це істівні гриби. Проте існують гриби вживати, які не можна в жодному разі, тому що їхнє тіло містить небезпечні отруйні для життя людини речовини. Такі гриби називають отруйними. Смертельно небезпечними є бліда поганка, чортів гриб, ярчичний гриб, червоний і пантерний мухомори. Нерідко отруйні гриби так схожі на істівні, що їх важко відрізнити. Запам'ятай, золоте правило не збирай грибів, яких не знаєш і тих, що ростуть обабіч доріг і поблизу великих промислових міст. Різноманітність і значення грибів. Деякі шапенкові гриби, наприклад, піддосичники, піддубні, ростуть під деревами певних видів. Грибниці цих грибів оплітають корені дерев. З дерева в грибницю надходять органічні речовини. А від гриба воно отримує воду і неорганічні речовини. Так гриби і дерева допомагають одне одному. Тобі напевно доводилося бачити критий цвіллю хліб. Це робота грибів, зокрема мукора. Гриби, які утворюють подібну цвіль, об'єднали в групу цвіливих грибів. Через їхню діяльність продукти псуються, стають нестівними. Якщо в пакеті чи хлібниці був цвілий хліб, не можна класти туди свіжий хліб, адже він швидко вкриється цвіллю. Існують гриби-паразити, які оселяються на рослинах, наприклад, трутовики на стовбурах дерев або сашка, що оселяється на качанах кукурудзи. Живлячись органічними речовинами рослин, ці гриби дуже їм шкодять. Окрему групу грибів становлять дріжджі, які через малі розміри важко побачити без мікроскопа. Упродовж століть людина використовує їх при випіканні хліба для приготування квасу і пива. Пекарські дріжджі додають у тісто, щоб зробити його пухкішим. Роль грибів у природі дуже важлива. Серед них є такі, які перетворюють органічні речовини від організмів на неорганічні. Завдяки цьому ґрунт збагачується необхідними для рослин поживними речовинами. Грибами живляться чимало мешканців лісу, наприклад, різноманітні комахи, білки, кабани, птахи. Так і людина не відмовляється від приготування страв з грибами. Завдяки сучасним технологіям вирощують печериці, гливи, які залюбки споживають у різних країнах. Підсумки до грибів належать організми, які ведуть прикріплений спосіб життя, живляться готовими органічними речовинами. Найбільш відомі шапенкові гриби, серед яких є і стівні та отруйні. Щоб уникнути отруєння грибами, необхідно дотримуватися правил їх збирання. Крім шапенкових грибів, існують гриби, паразити, цвілеві гриби дріжджі. Розкладаючи рештки відмерлих рослин і тварин, гриби поповнюють запаси неорганічних речовин ґрунту, які необхідні рослинам.